1 вересня тернопільські митники завітали у Теребовлянську обласну комунальну гімназію спецшколу-інтернат. Працівники митної служби області ділились з учнями секретами своєї професії. Маленькі поршачки захоплено спостерігали за роботою кінологічної служби. А майбутнім випускникам тернопільські митники розповідали, у яких вищих навчальних закладах навчаються майбутні фахівці митної служби. Крім привітань з нагоди Дня знань, учні отримали від митної служби області святкові подарунки. Також службовці пообіцяли найближчим часом організувати День відкритих дверей, де більш детальніше ознайомлять школярів з роботою митниці.